У фіналі чотирьох Кубка України з баскетболу, який відбудеться у столичному палаці спорту у переддень 8 березня, зіграють дві столичні команди. Слідом за будівельником до цієї стадії змагань пробився БК Київ. У столичному дербі з «Авангардом» він таки схилив шальки терзів на свою користь. Матч-відповідь у палаці спорту для підопічних Андрія Підковирова спочатку складався вдало. Баскетболісти «Авангарду» після першої чверті мали перевагу у 6 очок, а відтак вже виходили вперед за підсумками двох матчів. Але надалі клас представника Суперліги виявився вищим. Вовки перехопили ініціативу у другій половині, коли тричі реалізували дальні китки Крутоус і Луценко. Кінцівка вже відбулася під диктовку господарів. У підсумку 92-85 на користь БК Київ. П'ятерка грає, і будь-яка заміна нам потрібно було дати і гуртовому віддихнути, і Балашову. Вот, как только садились эти 2-3 игрока, сразу происходил провал. Такое ощущение, что не верили в свои силы. Играли с такой оглядкой, опаской. Тренер давал нам установку, чтобы побежать, отрыв сделать какой-то. Ну и вот получилось, что в третьей четверти только перехватили инициативу. Ну а так по игре не особо хорошо сыграли, можно было бы лучше. Ну хорошо, что мы прошли дальше.